Акровірш. Василь Довжик. Грізну хмару громовицю розірвала блискавиця, і в ту ж мить гучний удар, мов гора, упала з хмар. Тетяна Лисенко. Барвами ніжними сяє, усмішки в нас викликає, знову у травні буяє озеро духмяних зірочок. Кущ цей називається Любов Сердунич. О, вона перлина моря, дуже тепла і неозора, едельвейсом квітне зранку, сонцем тішить і голубить, а це місто кожен любить. Ольга Довгоп'ят. Квітує білим і червоним квітом, все вгору-вгору пнеться ціле літо, а потім диво, де були квітки, стебло народжує стручки. Отам, у зеленавих колисках, лежить малеча в пелюшках. Яка ж вона смачна у пиріжках!